Дорога церква, місіонери, гості, бажання мого серця разом з вами сказати «Слава Богу!». Я дуже щиро вдячний для брата Ростислава Ростиславовича, що сьогодні я міг не просто побувати на якомусь служінні, а ще раз міг побачити, що наш Господь є живий. Слава Богу! Прекрасна церква, прекрасні дні молитви, прекрасні молоді люди, які посвятили себе в служінні для живого Бога. Не для форми, не для обряду, а для живого, святого, вічного Бога, який є між нами. Слава Богу! Я дивлюся на годинник, і мені сказали, що друга година – обід. Я це розумію. Перша книга царів. 21 розділ. От буду читати такий текст Слова Божого, який поклався мені чомусь на серце. Перша книга царів, 21 розділ, із першого вірша. І сталося по цих пригодах таке. У ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи, «Дай мені свого виноградника». І він буде мені за яринного города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла ціну його. І сказав Навот до Ахава, заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків. І війшов Ахав додому свого, незадоволений та гнівливий, через те слово, яке говорив йому ізраїлянин Навот. Бо той сказав, не дам тобі спадщини батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм і відвернув обличчя і не їв хліба. Я думаю, що ви знаєте далі цей текст Слова Божого. За браком часу я не буду далі продовжувати. Але інший текст Слова Божого, нагадаю, це книга Буття, 41 розділ, книга Буття, 41 розділ з 38 вірша. Книга Буття, 41, 38 і нижче. І сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік як оцей, що Дух Божий у нім? І сказав фараон Йосипові, що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного і мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вище від тебе. І сказав фараон Йосипові, дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого, своєї руки, та й дав його на руку Йосипу, і зодягнув його в одежу вісонну, а на шиї йому повісив золотого ланцюга. І зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його, «Кланяйтеся!» І поставив його над усім єгипетським краєм. І ще один текст Слова Божого, об'явлення Івана Богослова. Це буде другий розділ, об'явлення Івана Богослова, другий розділ, 10-й вірш, але закінчення цього 10-го вірша, об'явлення Івана Богослова, 2.10, останнє речення. «Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя». Слава Господу! Шановні брати, сестри, шановні, з поколінь минулого до теперішнього часу
лунають два голоси. Один пропонує, і другий проголошує. І ці два голоси, вони не просто десь лунають, але сверлять наш розум. І ціль одної особи, яка проголошує про певну дію, про певну, як кажуть росіяни, зділку, поширити своє царство, поширити своє володіння. Не просто здобути, не просто працювати, а поширити зараді чийогось майна, добра, що комусь є довірено. Є другий голос особи, яка вручила, яка дала в нашому житті певний напрямок, певний шлях, певне здобути нашими попередниками, а найбільше Ісусом Христом, і дано нам як спадщину, щоб ми в пильнуючому стані зберегли і були вірними йому аж до смерті. Ці два голоси лунали. Ці два голоси лунають і будуть до определеного часу звучати. Але сьогодні питання, що з тими голосами зробимо ми? Я пригадую один із моментів, коли ми з дружиною, з трьома діточками залишили Львів і поїхали на Полтавщину. Львів? Ми не жили багато, але принаймні у нас був кран з холодною і з гарячою водою. Всі умови. Коли ми поїхали туди, то вода була в колонці за 1.50 м. Якщо там вода, то каналізація була в іншому місці. Звідти треба було принести, а туди треба було віднести. З трьома дітьми. Пригадую собі один із моментів, це такий, знаєте, невеличкий очерк певних подій, дій із власного життя. Пригадую собі один із моментів, коли ми спали з дружиною і з трьома діточками, ну, ліжка не було, підлога була. І ми на підлозі постелили гарно. І так спали. Таке було наше місіонерське життя. І одної ночі, трошки було гарячувато, ми кондиціонера не мали. В той час ми відкривали двері, щоб було свіжіше в хаті. Ну і зайшов один гість. Він пройшовся по моїх ногах, та я щось там ноги собі підвернув. Но коли він пройшовся по ногах дружини, той гість, вона ноги скулила і почала сильно кричати. Я кажу, спи, бо ніч, я хочу спати, я змучився, я втомився. А вона спокою не дає. Йди, вижене, там щось є. Ну що є серед ночі? Ні, там щось є. І я спати не буду. Я включив світло, шукаю, ну нічого нема. А чую, що шурудить. Я кажу, де так спати? Ти кажеш, та спокій. Ні-ні-ні, там кажуть, що шурудить. Думаю, ну що ж робити? А в мене були такі черевики, знаєте, для болота. Ну, вони трохи більший розмір мають, ну, знаєте, там, щоб більше трошки нога влізлася, і ще якась, ну, не онуча, але шкарпетка тепліша. І туди заліз щур. Ну, такі умови були. Мені прийшлося з ним попрацювати, щоб його звідти вигнати. Скажіть, будь ласка, брати і сестри, що тоді в такий момент, при таких умовах, які думки приходять? Яке бажання приходить?
Я знаю, що я поїхав туди не по своїй волі, не для екскурсії, не для того, щоб подивитися. Я знаю, який процес пройшов в моєму житті для того, щоб я поїхав з умов без умов. Для того, щоб я прийняв волю Божу заслужену для себе. І коли я приїхав при таких умовах, при таких діях, дружина з трьома діточками, ми разом, місіонери, гості, в таких умовах, що приходило думки які? Я думаю, не тяжко догадатися. Тобі більше всього треба? Подивися на одних, на других. Але я дякую Богу, що переміг другий голос. І ми залишилися певний час в тому служінні. Шановні брати і сестри, молодь, я хочу сказати, Навод, який мав певну спадщину від батьків, Навод, який був в тому винограднику, де працювали його батьки, його попередники, йому було доручено, йому було довірено в тій праці бути в тому винограднику, бути вірним, не продавати, не міняти. Але є другий, який дивиться, який бачить, який розуміє, але пропонує, він хоче розширити, він хоче поміняти. Продай, віддай, поміняй. Я собі так уявляю. Це цар. А це просто людина, простий перехожий. І от цей чоловік в лиці царя міг отримати хорошого приятеля. Міг отримати майбутнє своє, якесь благополуччя, якусь приємність, якесь розрішення в майбутньому. Він міг отримати приятеля, але стоїть на сторожі і каже, мені не дозволено продавати, міняти. Що він набув? Він набув противника. Розлючене, засумоване, стурбоване серце. Ми знаємо ту долю, ми знаємо цей напрямок, що відбулося, яка змова пройшла. Я за браком часу не хотів би зараз про це говорити. Але хотів би зараз звернути нашу увагу, брати і сестри. Не продавай своєї спадщини. Не продавай. Можливо, хтось сьогодні запитає, а яка моя спадщина? Яка наша спадщина, брати і сестри? Я читаю текст Слова Божого. Апостол Петро в другому посланні, першим розділом, 19 вірш, друге соборне послання Петра, перший розділ, 19 вірш і нижче пише. А ми маємо слово пророче, певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте не як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що кожне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Ось ця книга. Це є спадщина. Це не просто люди написали.
Це Божий лист до нас, людей на землі. Знаєте, є певні знання, які ми набули в школі. Є певні знання, які нам надали. І ми можемо хизувати ними, які нам передали. Але я хочу сказати, брати і сестри, молодь, місіонери, служителі, собі хочу сказати, ми є щасливі, коли ми цінимо ось цією спадщиною в своєму житті. І якою ціною вона придбана сьогодні і дарована нам. Ми можемо тільки роздумати, розважити. Я би не хотів про це говорити, але оскільки час короткий, але згадую собі один із моментів. В часи минулі на Поліссі далекому жила старенька сестричка. Можливо, я вже багатьом розказував, знаєте, яку Бог використовував для слави своєї через пророче служіння. До неї люди йшли, їхали для того, щоб почути голос Божий, зрозуміти волю Божу. І прийшов один із моментів, в неї зацікавилися відповідні люди. Це ще було в часи минулого. Що там відбувається? І туди послали двох людей, вчених, сильних, щоб розвідали, подивилися. Коли вони зайшли в ту поліську хату, нахилили свої голови для того, щоб війти в ці одвірки, вони побачили картину. Старша жіночка, яка побачила цих гостей, незваних, неочікуваних, вона взяла скоренько зі столу Біблію. Вона прижала до своїх грудей і забилася в куток цієї кімнати. А вони стоять і кажуть російською мовою, не буду повторювати цієї мови, але кажуть до неї: «Жіночко, а що ти за книгу таку тримаєш? Чому ти так переживаєш? Чому ти так ціниш цією книгою?» Вона коли взяла цю книгу і почала до них звертатися, каже: «Це Божа книга. Це книга, в якій я черпаю науку. Це книга, через яку до мене говорить Господь. Це книга, яка робить мене мудрою і сильною. Жіночко, який Бог, яка книга?» В той час Юрій Гагарін піднявся, і вони почали розказувати, ось він піднявся на певну висоту. І ніякого Бога він не бачив. І почали для неї, поліської старшої жіночки, розказувати про космос, галактики, планети, що вони знали. А вона каже: «Добродію, можна я вас переб'ю? Будь ласка, я хочу задати вам питання. Дасте мені відповідь?» Подивився один на другого, каже: «Що та поліська старша жінка може задати? Яке питання? Звичайно, питайся!» І вона задала питання, каже такі слова: «Скажіть мені, будь ласка, от чому у вас мужчин під носом вуса ростуть, а в нас жінок не ростуть?» Ну, от таке питання. Став один, роздумує, дивиться на другого. Той другий дивиться на того першого. Думали, думали, пожимали плечами і кажуть: «Бабушка, ми не знаємо». А вона тоді подивилася на них і каже: «Добродію, то ви не знаєте, ви мені розказуєте про космос, про галактики, а ви не знаєте, що у вас під носом робиться». Шановні брати і сестри, ми маємо чудову книгу, яка умудряла наших попередників. Ми маємо чудову книгу, яка укріпляє і дає світло стежки нозі нашій. Це книга, книга Біблія. І моє одне бажання, знаєте, на превеликий жаль, в часі сьогоденні можна так багатьом захопитися, багато якими речами, багато якими діями, багато якими інформаціями, і дуже легко нажати кнопку. А Бог хоче тебе і мене, брати і сестро, бачити в потаємній кімнаті біля читання слова Його. Алілуя! Цінімо цим словом. Не продаваймо. Не міняймо. Не міняймо час там, де немає збудови. Не міняймо час там, де немає укріплення. Ми хочемо щасливих долей.
Ми хочемо бачити результатів на полях місіонерства. Ми хочемо бачити в наших сім'ях перемогу, в нашому житті святе життя. Книга Біблія навчає і мудряє. Я хотів би, брати і сестро, сьогодні світ пропонує, ворог пропонує, друзі пропонують, сусіди пропонують, час пропонує, но є Господь. І коли ти час свій вділяєш читанні Слова Божого, в смиренні і в покорі, там прийде мудрість до тебе. Там прийде щаслива доля. Пам'ятаєте цей текст? Хай книга цього закону не відійде від тебе. Вдень і вночі повчайся, і він зробить тебе, чи вона зробить тебе яким? Буде щастити тобі, буде доля, буде багатство, буде достаток. Це робить Господь. Алілуя! Не продаваймо. Брати і сестри, цінім цією книгою. Хай Бог нам цьому допоможе. Апостол Юда в своєму посланні, якому є один тільки розділ, він описує, звертає увагу і каже на такі слова. Юда, 3 вірш. Улюблені, всяке дбання, чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. Ми говоримо про спадщину. Ми говоримо про слово. Слово не тільки треба знати. Слово не тільки треба проголошувати, а слово треба примінити в своє життя. Для збудови свого духовного зросту. Для проголошення вірі, правди Божої. Сьогодні пропонується, сьогодні проголошується. І вже ми чули, навіть братом було сказано, якимось тупотанням звершувати певну дію. Но коли наше життя, наше служіння, наше ходження, воно є відповідно волі Господній, ми показуємо не на своє ім'я. Ми показуємо не просто на якусь людину, але ми показуємо, що наша віра базується на Слові Божому. І ось Слово Боже каже про те, що три юнака, які стояли перед огненою піччю, це є випробування. Перед царем, це є стійкість. Перед тими людьми, що зроблять? Знай, царю, твому Богу ми служити, ми поклонятися не будемо. Наш Бог сильний. Брати і сестри, оце є віра. Оце є стійкість. І Біблія говорить, боротися за віру раз дану святим. Давайте переглядати, розважувати, яка це була віра в апостолів, у перших християн, яка це була віра в наших попередників. Вони не дивилися на те, що їх чекає. Вони не дивилися на те, що їм говорять, що їм проголошують, до чого їх спонукують, але вони дивилися і шукали лиця Господнього і реалізували Слово Боже в своєму житті. Хай Бог благословить ніколи за ніяких обставин не міняти, не продати спадщину Слово Боже, віру роздану святим. І третій момент, я буду закінчувати. Є до однієї з церков написано, маю проти тебе, бо ти оставив першу любов. Це є спадщина, яку ми отримали при покаянні, яку ми отримали при увіруванні, яку ми отримали при прощенні гріхів. Брати і сестри, як би хотілося, щоб в дорозі нашого життя, в слідуванні, в служінні, в положенні, в сані,
щоб Бог бачив не просто форму, не просто обряд. Я йду, бо там треба, я йду, бо мене на то змі сказали. Ні, я роблю тому що горить огонь, горить любов, горить спільність з моїм святим Богом. Я маю проти тебе не гріх, не відступлення, але в якійсь мірі це є відступлення. Я маю проти тебе, ти оставив. Шановні, давайте ми зараз на місці цьому згадаємо і розважимо. В нашому житті був момент молитви ревної, був момент проповіді в силі Духа Святого, був момент, коли Бог використовував в певних даруваннях, був момент, коли співав во славу Божу при наповненні Духа Святого, був момент, коли не було тяжко слухатися тата і мами. Був момент, коли не було тяжко звершувати жертвування чи працю для діла Божого. Був. Чому? Бо серце горіло. А що сьогодні? Чи горить моє серце? Чи горить моя внутрішність? По відношенню до того, хто віддав своє життя, хто віддав себе заради мого спасіння, заради мого примирення. Ось на тих три речі, які я би хотів звернути увагу. Перше – Слово Боже, віра роздана святим і перша – любов. Не продаваємо, не міняємо. Навод стоїть і каже, мені не дозволено. Він стояв. Так було повстання, так було неприємне, так сталося і він помер. По причині дозволив Господь. Але я хочу сказати, тільки Ахав ходить в той виноградник, а голос Божий до Іллі. Іди. Про що це говорить? А Бог наблюдає за своїм помазаником, який стоїть. Бог наблюдає за смертю по причині тих нечистих людей, яка сталася його помазанику. Я хочу сказати, дорога церква, молодь, працівники, ми не одні. За нами споглядає небо. Алілуя! В часі переживань, в часі труднощів, коли було тяжко, Ісусу Христу був даний ангел, який додавав сили. Додасть Господь. Укріпить твій Бог. Не залишить твій пастир, твій господар і твій пан тебе в часі певних переживань. Ми прочитали про Йосипа. Уявіть собі, сьогодні цей тюремщик, який всіма забутий, який проданий, який в такому положенні, в такому стані. Я не знаю, чого він чекав вже, але приходить вісник. Приходить вісник, тебе кличуть. І в момент стається переміна. З тюремщика другий чоловік після фараона. Хто це робить? Це робить Господь. Чому? Тому що спадщина не була продана. Тоді, коли пропонували. Тоді, коли жінка пропонувала. Тоді, коли інші робили. Він не продав спадщини. Він стояв тому вірний. Був до кінця. Будь вірний аж до смерті. І дам тобі вінець життя. Я хотів би сьогодні спитати, вже говорили сьогодні, про Самсона, який не встояв, продав, обміняв, зрікся тими поступками, тими діями. І ми знаємо, що сталося, що відбулось. Кайдани на руках, очі виколоті, ноги в кайданах. І вже працює не на славу Божу, не для Ізраїля, для перемоги, а на ворогів. Які задовольняються, які потішаються, які насміхаються. Шановні, вже було брату Володимиру сказано, ніхто так, чуєте, ніхто так, не опорочить, не опозорить ім'я Господнє, як той, який продав, як той, який поміняв. І дивись,
Колись руки піднімалися без гніву і сумніву до святого Бога, а зараз закуті в кайданах. Колись ноги направлялися на дорогу виконання волі Божої, а зараз скуті, немає простору. Колись очі бачили славу Господню, а зараз виколоті і тільки проблеми і переживання. Я не говорю про фізичну сліпоту, я не говорю про фізичну тюрму, але про духовне положення, в якому, на превеликий жаль, сьогодні багато християн знаходяться. Тому моє прохання, благання на підставі Слова Божого, місіонери, благовісники, не продавайте, не міняйте, стійте і будьте вірними аж до смерті. Йосипа піднімають, перстень надівають, одежу дають, на груди вішають, на шию вішають того з ланцюга золотого. І всі поклоняються. Та це ж тюремщик, та це ж той, який проданий. О, ні, той дух, який на тобі, той Бог, який з тобою, він підніме тебе. Можливо, тут не зрозуміють люди. Можливо, тут не віддадуть всю славу і честь, і не подякують так, якби потрібно подякувати. Але я знаю, одного дня на небесах пробиті руки Ісуса Христа візьмуть вінок і покладуть на твою і мою шию, як будемо вірні аж до смерті. Є день милості сьогодні. Можливо, в дорозі твого життя християнського ти продав, ти обміняв. І сьогодні немає тої пісні. І сьогодні немає тої молитви. І сьогодні немає того рвіння і бажання до читання Слова Божого. Сьогодні ти дивишся і думаєш, як би щось нове придбати, знайти. Але є віра, раз дана святим. Твоє серце не горить. Твоя душа не палає огнем благодаті Духа Святого. Так, може, зовні ти гарно виглядаєш. Зовні ти гарно виглядаєш перед своїми батьками, перед служителями. Але твоє серце, знає Господь, може, втратив, може, поміняв, може, продав. Я вірю, як той Самсон там, в тому положенні, в тій темниці, обстрижений, волос починає відростати. Але не тільки волос, але там піднімається клич душі. І він кликав. І Бог дав велику ще милість і ласку для нього. І є час милості Божої сьогодні. Є літо спасіння сьогодні. Якщо поміняв, якщо продав, якщо втратив, брати і сестро, подивися на цих молодих людей, яких посвятили, які горять. Я бачу, як їхні очі світяться. Як вони чекають цього моменту, коли зможуть реалізувати те знання, те вміння, ті таланти, ті дари для слави Божої. Подивися, задумайся. І в сьогоденні цього часу, того нашого служіння, будемо зараз молитися, шукай лиця Господнього. Просися. Бог святий є на місці цьому. Кров Ісуса Христа, Дух Святий, сильний зробити свою чудну роботу в твоєму серці, в твоїй душі. І тому моє прохання, молодь, працівники, з завтрашнього дня, з сьогоднішнього дня, не міняйте, не продавайте. А хто продав, поміняв, сьогодні день Божої милості. Христос кличе, прийдіть до мене. Амінь, молимося. Алілуя, алілуя, свят Господь. Кербала бадала бадала, одис парамене, амінь.